Християнський підлітковий табір Камінь-Кем 2024 оголошується відкритим! Чую кроки я свого царя, голос його кличе до життя, і з пітьми визволи мене, закликай. Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча б. Не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, поки вода тече, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. Надія є. На землі у нас завжди є шанс прийти до Бога. Зараз у нас є гарний шанс прийти до Бога, покаятися перед Богом.
прагнутиму. Вони запровадять мене до Твоєї святої гори та до місць пробування Твого. Хліб життя, хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спрагнути. Робить неї знеможеною, що робить неї слабкою і неспроможною протистояти гріху. Так само і з нашим тілом, перед душою, як нашим тілом. Ісус вже сказав їм: я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодувати. Вір, а хто вірує в мене, ніколи не прагне. І говорить Біблія, що плід духа це любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, віра і стриманість. Але ви маєте вибір сьогодні. І не тому, що я так кажу, а це говорить Біблія. Не загинув, але мав життя вічне. Табір 2024 скоро закінчується, і наше побажання на наступний рік, щоб цей табір відбувся і було максимально круто, так і цього року. Я хочу на наступний рік в табір. Я хочу, щоб був складром. Я хочу, щоб на наступний рік ми могли виходити за територію і був Віталік. Я хочу на наступний рік більше днів і відбіїв 12. Наступний рік я хочу, щоб було більше людей. Я хочу на наступний рік, щоб була вкусніша кухня. Я хочу на наступний рік, щоб було більше ігор. Я хочу на наступний рік, щоб після відбою можна було ходити до дівчат і ночувати. Хочу на наступний рік побачити свою статую в повний ріст. Я чекаю кавових цукерок в магазині. God, I'm still counting my blessings. All that you've done in my life. The more that I look in the details, the more of your goodness I find. Father, on this side of heaven, I know that I'll run out of time, but I will keep counting my blessings, knowing I can't count that high. And I know that seasons never last forever,